Люди практикують різні способи обґрунтовувати свої думки, але далеко не всі ці способи є надійними. Деякі з них призводять до помилок. Аналізуючи схеми, структуру міркувань, ми можемо побачити, які з цих міркувань здатні надійно підкріпляти тезу аргументами, які на це в принципі не здатні, а які в певних випадках здатні, а в певних – ні. Сьогодні я буду розповідати про ті види міркувань, які найбільш часто призводять до помилок в обґрунтуванні. В усіх цих міркуваннях буде наслідок та підстава, яка має обумовлювати цей наслідок. Але в кожному випадку ви побачите, що або в принципі такий наслідок не може випливати з даної підстави, або що такий наслідок може випливати з даної підстави лише в окремих випадках, хоча його автор претендує на необхідний характер цього слідування. В латинській мові є вираз «non sequitur», який українською мовою прикладається як «не слідує». Логіка вказує, що неправильно на підставі якогось твердження приходити до думки, яка не слідує з цього твердження, не випливає з неї. Навіть якщо це твердження є істинним, нам потрібно перевірити, чи слідує наша думка з цього твердження як своєї підстави, чи ні. А якщо слідує, то чи справді вона слідує з необхідністю? Отже, про які способи міркування, які призводять до помилок, я сьогодні буду розповідати. Це будуть такі ненадійні способи міркування, як від можливості до існування, від слова до існування, від незнання до неіснування, від сказаного в відносному сенсі до сказаного безвідносно, від розділового до збірного змісту, від збірного до розділового змісту, від хибності аргументу до хибності тези, коло у міркуванні, передбачення підстави і вигадки. Міркування за схемою від можливості до існування відбувається тоді, коли людина на підставі лише того, що щось може існувати, стверджує, що воно насправді існує. Але можливість та реальність – це не одне і те саме. Не будь-яка можливість є реалізованою в реаліях життя. Розглянемо приклад. Чи є 116-річний лікар? Можливість існування такої людини є. Науці відомі випадки, коли люди доживали до цього поважного віку. Однак ця можливість не є реалізованою. Серед людей, які дожили до цього віку в наш час, нема жодного лікаря. Так, японець, що дожив до 116 років, на прізвище Кімура, був листоношею, а італійка Ема Морано, яка дожила до 117 років, була різноробом. Отже, певні можливості є реалізованими, а певні – ні. Тому міркування, в яких існування чогось висновується лише виходячи з можливості його існування, є ненадійними. Міркування за схемою від слова до існування відбувається тоді, коли людина каже, що щось існує, посилаючись на те, що є відповідне слово, яке це позначає. Однак немає необхідного зв'язку між тим, що має назву, та тим, що є насправді. Ми можемо сказати, що існує те, що позначає слово «хліб», але ми не можемо сказати, що в реальному житті є напівлюди, напівконі, посилаючись лише на те, що є слово «кентавр». Отже, коли висновують існування чогось, посилаючись лише на те, що є відповідне слово, це не є надійним способом міркування. Міркування, де думка йде від сказаного у відносному сенсі до сказаного безвідносно, не є надійним. Положення, що є правильним за певних умов, не можна наводити як аргумент, що підходить за всіх умов, за всіх обставин. Наприклад, парацетамол є ефективним лікувальним засобом. Він справді допомагає при симптомах ГРЗ. Однак, з того, що він допомагає при застуді, ніяк не випливає, що він є ефективним лікувальним засобом для всіх проблем зі здоров'ям. Зокрема, він не вилікує ногу після перелому. Тому не є надійним обґрунтовувати щось, спираючись на те, що певним чином показало себе в іншому відношенні, ніж тому відношенні, що нас цікавить. Різновиду міркування від сказаного у відносному сенсі до сказаного безвідносно є аргумент до природи.
При цьому способи міркування обґрунтовують корисність чогось лише тим, що воно є природним, а не штучним. Справді, в багатьох відношеннях те, що є природним, є корисним для людини, але не в усіх відношеннях. Всередині 20-го століття в США рекламували певну марку цигарок тим, що казали, що ці цигарки створені виключно з природних компонентів. Але ж паління тютюну є шкідливим для людини, не дивлячись на те, що тютюн є природною рослиною. Аргумент до природи експлуатує наше позитивне ставлення до природи, нашу довіру до неї. Розглянемо схему міркування за аргументом до природи. Отже, спростувальна схема. Щось не є природним, отже, воно не є тим, що тобі потрібно. Однак є певні речі, які не є природними, однак вони є дуже нам потрібними. Розглянемо це на прикладі. Рятувальний жилет не є природним, отже, коли корабель тоне, рятувальний жилет не є тим, що тобі потрібно. Звісно, це абсурд. Далі, стверджувальна схема аргументу до природи. Щось є природним, отже, воно є тим, що тобі потрібно. Однак, багато є природних речей, які є нам дуже непотрібними. Приклад. Мухомор є природним, отже, коли хочеш їсти, мухомор є саме тим, що тобі потрібно. Звісно, знову-таки, ми бачимо, що такі міркування призводять до абсурду. Виходячи з аналізу самої структури міркування в аргументі до природи, легко побачити недосконалість даного способу міркування. Якщо у думках переходять від розділового до збірного змісту, надійного міркування не буде. Це роблять ті, хто щодо цілого стверджують те, що є справедливим лише щодо частини цього цілого. Наприклад, з того, що у ноутбука є шарнір, який дозволяє складати його навпіл, висновують, що всі комп'ютери, в тому числі десктопи, теж можна складати навпіл. Або з того, що у хворого на грип висока температура, не випливає, що всі, у кого висока температура, є хворими на грип. Отже, коли ми висновуємо, слід пам'ятати про різницю між розділовим та збірним змістом. Коли міркують, переходячи думкою від збірного до розділового змісту, висновки, які є справедливими щодо цілого, переносять на певні частини даного цілого. Але це не є надійним, бо є різні частини цілого, і деякі з них мають свою специфіку. Приклад. Якщо команда в результаті обговорення дійшла якогось правильного рішення, це не означає, що кожен член даної команди в процесі обговорення висував саме правильне рішення. Хтось з них висував неправильні рішення, але в процесі обговорення вибрали те, що є правильним. Отже, перехід в процесі обґрунтування від збірного до розділового змісту не гарантує надійність висновку. Розглянемо міркування, де стверджують хибність тези, спираючись лише на те, що аргумент, який висувають на захист цієї тези, є хибним. Отже, схема цього способу міркувань наступна. Аргумент щодо тези є хибним, отже, теза є хибною. Але бувають істинні тези, на захист яких висувають неправильні аргументи. Наприклад, якщо учень на дошці запише помилкові докази теореми Піфагора, це не буде означати, що теорема Піфагора як така є помилковою. Отже, з хибності аргументів не слідує з необхідністю хибність тези. Якщо аргумент є хибним, у нас щодо тези є дві можливості. Ця теза може бути хибною, а може і не бути такою. Іноді людина намагається вивести тезу з аргументу, який в свою чергу здобуває істинність з тієї ж самої тези, яку він, як аргумент, має обґрунтовувати. Це є коло у міркуваннях. Також буває, що твердження підкріплюють не підтвердженням, а лише повторенням цього самого твердження, щось там змінюючи у словах. Все це, звісно, не може бути надійним обґрунтуванням. Це коло в міркуваннях, інакше кажучи латиною «circulus vitiosus». Приклад. Один літературний персонаж розмірковував так. Цього не може бути, бо цього не може бути ніколи. Інший приклад. Це є хороше, бо воно є чудове.
Коло уміркування зазвичай є паралогізмом, що свідчить про низьку культуру мислення людини. Ще один приклад. Прочитаю уривок з книжки «Маленький принц». Пияк мовчки сидів перед цілою колекцією пляшок, порожніх і повних. «Що ти тут робиш?» – поцікавився маленький принц. «П'ю», – понуро відповів пияк. «Навіщо ти п'єш?» – спитав маленький принц. «Щоб забути», – відказав пияк. «Що забути?» – допитувався маленький принц, якому раптом стало шкода пияка. «Забути, що мені соромно», – похнюпившись, зізнався пияк. «Чого ж тобі соромно?» – співчутливо спитав маленький принц, який дуже хотів допомогти йому. «Соромно, що п'ю», – сказав пияк і замовк остаточно. Отже, це коло у міркуваннях. При міркуванні, що йде від незнання до неіснування, людина стверджує, що чогось не існує лише на підставі того, що у неї немає даних про існування цього чогось. В багатьох випадках такий спосіб побудови обґрунтувань не є надійним. В логіці це називають аргумент до незнання. Існує ствердна і спростувальна форми цього аргументу. У ствердній формі висновку оголошують істинним лише через те, що немає даних проти нього. У спростувальній формі висновку оголошують хибним лише тому, що немає даних на його користь. Наведу приклади. Отже, ствердна форма. Немає даних проти існування іншопланетян. Відтак, іншопланетяни справді існують. Спростувальна форма. Немає даних, які підтверджують існування іншопланетян. Отже, іншопланетян немає. Проте необхідно знати, що є певні ситуації, де даний спосіб міркувань не вважається помилковим. Отже, розглянемо стверджувальну форму. Немає даних проти існування чогось. Отже, це щось існує. Приклад. Приклад презумпції смерті, яка існує в юриспруденції. Немає даних проти того, що людина X жива. Отже, вважаємо людину X живою до закінчення певного терміну неотримання даних про його життя чи смерть. Спростувальна форма. Немає даних, що підтверджують існування чогось. Отже, це щось не існує. Презумпція невинуватості в юриспруденції. Немає даних, що підтверджують, що X винуватий. Отже, X не винуватий. Міркування, які відбуваються за схемою передбачення підстави, називають латиною petitio principii. У такій спробі обґрунтувати щось, як аргумент, що обґрунтовує тезу, наводять положення, яке саме потребує підтвердження. Наприклад, людина переконливо трясе текою, стверджуючи, що там у неї є всі необхідні докази того, що вона права. У теті папери, але чи підтверджують вони те, що дана людина права чи ні, в цьому ще потрібно розбиратися. Шахраї можуть бути дуже переконливими. Наше ж завдання полягає в тому, щоб аналізувати те, що є насправді, факти, зберігаючи здатність до логічних міркувань, незалежно від способу поведінки наших опонентів. Іноді, як аргументи для нібито обґрунтування тези, людина може використовувати лише власні фантазії, які не підкріплені нічим. Якщо ви бачите, що опонент додумує за вас те, що ви нібито маєте на увазі, намагаючись дискредитувати вас, ви зіткнулися із вигадками. Є багато різновидів цієї маніпулятивної технології. Маніпулятор може фантазувати з приводу того, чому його опонент щось говорить, або він може вигадувати дурниці з приводу того, чому саме його опонент щось не говорить. Приклад. Бачачи, що опонент не хоче суперечці здаватися, маніпулятор може заявити: «Ви давно зрозуміли, що я правий, а продовжуєте наполягати тільки через упертість. Справа в тому, що ви не хочете визнати, що помилилися». Що це таке? Вигадки. Часто вигадки роблять у формі «а завтра». У політиці це дуже поширений прийом. Якщо в теперішньому про людину нічого компрометуючого знайти не вдалося, маніпулятор, змішуючи реальність і домисли, буде запевняти, що ненависна йому людина в майбутньому зробить щось варте осуду. Звісно, тут ми бачимо порушення закону достатньої підстави. Наприклад, політик може підбурювати своїх виборців такими словами: «Сьогодні вони вимагають від нас цього, завтра будуть вимагати більшого, а
післязавтра ще більшого, до яких пір ми можемо це терпіти. Як бачимо, тут певне твердження обґрунтовують не аргументами, а власними фантазіями і лише ними. Отже, коли ви будуєте міркування, зверніть увагу, чи справді той спосіб міркування, який ви вибрали, здатен щось надійно обґрунтувати. Є певні поширені способи міркувань, яких варто уникати.